Друзі, всім привіт! То канал Мінітрактор, а то один із самих дешевих мінітракторів з передком. Причому редуктори, бачите, вже не кулачковий мост, повнопривідний, трьохциліндровий, без ремнів. Коротенький огляд, бо дуже цікава модель. Дуже часто мене питають про саме трактора трьохциліндрові, без ремнів. І в бюджетному сегменті, там, дешевше за Дунфенга, за ДТЗ і так далі. Я буду називати ціну, щоб, знаєте, вже було розуміння. А якщо там будуть дивитися то відео через 2 роки і ціна зміниться, то вибачайте. От, получається, сендайчик такий в районі буде коштувати 4600-4700 умовних одиниць. Пробачте, 5700. От. За ці гроші ви получаєте редукторний мост. Ви получаєте коробку 6х2, правда, тобто коробочка 6х2, стандартна така приборна панель, трошки зробила вже краще сидіння, воно вже не на пружинах, як було раніше. Воно вже, бачите, йде амортизоване, з регулюванням, коробка передач стандартна сінтаївська по центру, передок підключається автоматично, ну не автоматично, речовим. Таку виглядає трьохточка. Трьохточка йде цельна, без сварки, без сварних швів. ВОМ йде на одну швидкість, на 540. Також маємо штатну гідропару на прицеп самосвальний, чи щось таке якесь навісне. І лопату з гідроциліндром можна під'єднати. Взагалі, то вже можна якось працювати тим трактором. Він йде, колія йде уще за Дунфенга. Якщо Дунфенг там йде 1,20 метра з копійками, тут йде 1,10 метра по центрах. Тому то такий більш компактний тракторець, колесна база менше іде, він такий більш на великій ділянці землі. Воно, в принципі, він потягне пушка 2х20, 2х25, потягне фрезометр 40, так що, в принципі, працювати їм можна. І взагалі Сінтай себе досить добре зарекомендував, як бренд, він вже дано в Україні, тому хто шукає бюджетний саме тракторець, невеличкий, але без ремнів, повний привід, щоб були 3 циліндри, мотор стоїть КМ-овський, здесь. Є гідропідсилювач, є 2 інші насоси, зараз вам покажу. От вони окремо на гідравліку, окремо на рульове, є генератор, фільтра на заміну масла і так далі в доступності, є роздільні гальма, якщо кому-то треба така функція, вона присутня. Також стоять грузи штатні вже, укомплектована вага даного тракторця десь буде 100 тонн. Тону 80 повністю з грузами, з масом, з соляркою, з усім. Тому звертайтесь, друзі, то канал Мінітрактор, доставочка у нас безкоштовна по Україні, без предоплати, розрахунок на місці, по факту, в стоїмость входить все, доставка, документи, все як має бути. Тому дзвоніть, будемо раді вам допомогти.